Під час обшуку домовладіння у селі Андріївка Слов'янського району поліцейські виявили зброю та боєприпаси. У своєму будинку 29-річний чоловік ховав саморобну зброю, патрони і армійський ніж, а також артилерійські набої. При огляді кімнати підозрюваного були виявлені патрони для автомату Калашникова та дрібнокаліберної гвинтівки, а також два саморобних пістолета. У сараї на території домовладіння співробітники поліції знайшли 82-міліметрову мінометну міну. Правопорушення отримало правову кваліфікацію за статтею 263 Кримінального кодексу. Її санкції передбачають від 3 до 7 років позбавлення волі.